Дорогоцінні брати, сестри, церква, давайте піднімемось. Дякувати Богу, що Він дарував нам цей день, дякувати Богу, що ми всі живі, здорові, відносно. Сьогодні дійсно дуже така велика перепона, бо багато людей хворіють. Но дякувати Богу, що не дивлячись на це, ми маємо спроможність зібратись. Прошлий раз ми молилися за хворих, ну десь колись зцілення приходить одразу, колись зцілення це процес. На жаль, сьогодні теж ми бачимо, що багато кого нема і за хвороб. Але сьогодні ми в церкві Божій, в зібранні, і сьогодні другий день Адвенту. Адвент це приготування, це така добра традиція, яка є в церквах. Це не заповідь Божа, це просто традиція добра, коли віруючі люди в кануні Різдва, якби такий, проходять такий період такий, особливого такого переживання, особливого нагадування, що Ісус Христос, народившись, принес, приніс в цей світ надію, мир, радість, любов, спасіння і все інше. І сьогодні другий, і друга неділя Адвенту, неділя миру. Ми знаходимо мир у Богові, який явив себе нам у Ісусі Христі, Сині Божому. Його прихід сповіщали пророки, про нього було слово пророче Йоанна претечі, Йому повинні ми приготувати шлях. Христос же дарує мир серцям тих, хто приймає Його як Спасителя і Господа. Я буду читати місце Списання Ісаї, 9 розділ, 6, 7 вірш. Бо немовляна родилася нам, син даний нам, владарювання на раменах Його і наречуть Йому, йому ім'я, дивний радник, Бог кріпкий, Отець світ вічності, князь миру, примноження, владарування Його і миру немає межі на престолі Давида. І у царстві його, щоб йому утвердити Його і зміцнити його судом і правдою від нині і до віку. Ревність Господа Саваофа зробить це. Амінь слово Господнє. Будемо запалювати свічку, другу свічку миру. Ми запалюємо цю свічку в пам'ять про те, що Ісус Христос є Князем миру. Обітниця Його пришестя була дана нам від початку всіх часів. Подяка Богу за надію, яку дарує Він вірним Своїм, і за мир, яким Він наповнює наші серця. Амінь. Давайте схилимо голову і помолимось. О Боже міцний творець світу, Імануїл, Тобі підвладне все. І всі стихії підкорюються Тобі, лише Ти один здатний дарувати мир і спокій серцям нашим, серед бур і хвилювання цього життя. Ми молимо тебе, наповнюй нас миром своїм кожен день і кожну годину. Нехай же Він допоможе нам зберігати вірність Тобі у дні життя нашого, до дня, коли Христос повернеться знову, в ім'я Отця, Сина. І Святого Духа. Амінь. Давайте будемо прославляти, Господу. Бо ти наша твердиня в горах, бо ти наш милостивий Господь. Привітаю вас, словами нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Ви знаєте, користуючись нагодою служити сьогодні вам у вашій помісній церкві, хочу передати вам вітання, привіт від дітей Божих з Української Євангельської церкви, Перемога, де я несу служіння, і хочу подякувати Богу. Та вашим служителям за те, що вони виховують народ Божий жертовно, за те, що вони виховують народ Божий жертовним, бо дуже багато хто з ваших братів і сестер вже послужили нам, і я впевнений, ще послужить. Сьогодні закінчуємо у вас і з Андрієм Валентиновичем їдемо до нас служити церкві служінні і в причасті. Тому велика подяка вам за вашу жертовність, за ваше жертовне серце, за вашу готовність завжди послужити, знаєте, за е, такий не сектантський, я не побоюсь цього слова, стан душевний, знаєте, коли от тільки от тут в мене, тільки ми, а все інше. ну, Хто таке Бог там буде розбиратися? Алілуя, Слава Богу, за Його церкву. І дійсно вважаємо вас е, близькими і дуже рідними людьми. Я вже не перший раз у вас, і мені приємно, бачу багато знайомих облич. З ким не знайомий, ще я впевнений, познайомлюся, якщо Господь дозволить і продовжить життя. Тому слава Богу. Ви знаєте, дуже, дуже мені. Сподобався цей концепт знаєте, Адвенту. Я дуже часто і багато чув про це, але сам є перший раз учасником у цій традиції церковній. Дійсно, пастор вірно сказав, це церковна традиція. Але ви знаєте, ми, євангельські християни, ми ж дуже часто там проти традиції. Знаєте. Але ми забуваємо, що коли ми прибираємо старі. Традиції з'являються що? Нові традиції, знаєте, і я вам скажу, що ця традиція дуже добра, і, скоріш за все, що ми переймемо її у вас і впровадимо у, у е, житті своєї спільноти, бо дійсно до важливих речей треба готуватись. І коли ми готуємось до важливих речей, отой присмак він вже на устах, да, він вже на серці, він вже відчувається. І коли настає той час, коли дійсно весь світ буде святкувати, ми вже будемо підготовлені, підготовлені серцем, підготовлені розумом. І дійсно, поклоніння наше, нашому Господу, воно не виключає розуму, щоб ми розуміли, кому ми кланяємося, чому, хто є ми і хто є наш Господь. Амінь. Коротко помолю, щоб Господь діяв сьогодні. Алілуя, Господь, слава тобі, Боже! Дякую Тобі за Твоє святе слово, Господь. Прошу тебе, щоб ти надихнув згори, Боже, передати Твоє слово, Боже. Прошу тебе за серця церкви, Господь, щоб ти розкривав Боже їх для слова Твого. Слава тобі, нехай буде, Господь, через це служіння, наш Бог, Отець Син і не Дух Святий. Амінь. Друзі, сьогодні ви запалювали свічу миру. І знаєте, ця тема ну, сьогодні, як ніяк, актуальна у нас, да, дуже бажана, актуальна, але що є мир? Ну, Сьогодні, якщо ми вийдемо з вами на вулицю і будемо питати наших співвітчизників, якого мира ми бажаємо, що ми почуємо з вами? Припинення військових дій. Якщо сьогодні ми зустрінемось в лікарні з людиною, яка очікує важливі аналізи, вона також хоче миру. Правда, і вона скаже, хочу миру, але її мир, в її очікуванні це що? Здоров'я. Якщо ми з нашими сусідами поспілкуємось і запитаємо, якого миру хочуть вони, вони скажуть, якщо це люди похилого віку, то вони скажуть, що миру, якого вони бажають, це тиші, щоб молоді сусіди не заважали. На самому ділі в їхньому розумінні мир це спокій. Якщо ми запитаємо людей, які займаються комерцією сьогодні в нашій країні. Вони також хочуть миру, але в їхньому розумінні, який мир вони хочуть, щоб їх бізнес був на плаву, щоб вони могли заробляти гроші, щоб вони могли підтримувати робітників свої родини. Що? Щоб перевірок не було так. На самому ділі мир у розумінні комерсанта – це що? Процвітання. Але я сьогодні хочу, щоб ми говорили і роздумовували з вами на підставі Слова Божого. В контексті Біблії, що є біблійний мир? Що є той мир, який в оригінальному тексті звучить як шалом? В старому заповіті це єврейське слово шалом. І ви знаєте, ну, дійсно, коли в одному дусі, от я прийшов спочатку служіння, пастор одне місце писання з язика зняв. Вийшов Діма ще одну концепцію з язика. Брат Максим також, ну, дійсно, один дух, знаєте, дає однакові думки. Амінь. В новому заповіті, коли ми читаємо з вами, то цей мир, який описан в старому заповіті, вже звучить грецькою, знаєте, як, да? Ейрене, не космос, тобто світ, чи все світ, а Ейрене він еквівалент юдейському шалом. І якщо раніше євреї е, вітали друг друга, знаєте як, да? Шалом Алейхем. Це повне привітання. До речі, воно зберіглося в Ідиші. А вже в сучасному євріті просто шалом, сам сенс шалома змінився. Сьогодні, коли в Ізраїлі євреї вітають друг друга шалом, це просто привіт. Але, друзі, отой шалом божественний, отой шалом, поняття якого Бог заклав у Біблії і у розумі і серцях юдей, він означає процвітання, здоров'я, здоровий глуст, відсутність війни, відносини з Богом. Це дуже об'ємне. Дуже об'ємне поняття. Причому це все на постійній основі. Це все на постійній основі. Де ми знаходимо перший приклад шалому в Біблії? Едем, Едем. Едем це стан шалому. Досконалість. Повна іділія, гармонія, відносини з Богом, достаток, процвітання. І цей шалом панував допоки? Був послух. Допоки був послух. Потім він був втрачений. І спустя великий проміжок часу Господь приходить в, свій, в цей світ у своєму сині, для того, щоб відновити той шалом. Для того, щоб відновити той шалом через відносини з ним. Скажіть амінь. Ви знаєте, ми можемо з вами сьогодні сказати, віруючі люди тут сидять, багато да, чи не в церкві. Ну і з Богом ми і Христа прийняли, але не завжди виходить утримувати той шалом. Приходять якісь обставини в наше життя, які руйнують якісь підстави, які руйнують якісь підвалини, які вибивають нас із того шалому. Чому це так? Де та досконалість? Друзі, це наш стан, недосконалий. Недосконали наш стан, друзі. І аж поки не прийде Господь, ми будемо, друзі, інколи вибиватися із колії. Але наші відносини з Богом, вони мають бути першими над усе. Ще один приклад зі старого заповіту. Приклад Шалому. Друзі Авраам. герой віри. Друг. Друг Божий. Це була людина, яка була сповнена шалома. Якщо ми відкриємо з вами книгу буття, 22 розділ, буквально декілька віршів. Декілька віршів. Можу трошки тексти відрізнятися. В мене переклад Громова. 22 з першого вірша. І було після цих подій Бог випробовував Авраама. Авраам, ти вже сходиш, ти ходиш тільки з Господом, і він тебе випробовує. Можливо, брат і сестра, ти також довго ходиш з Господом. Але випробування мають бути для того, щоб ще більше тебе благословити. Щоб ще більше тебе благословити. Тільки для цього. Хіба Господь не знає, хто я, щоб Він має мене випробовувати? Але Він випробовує мене, щоб поставити пробу. Опробовано. Довіряю, він випробовує мене, щоб я побачив, хто я є у цих випробуваннях. І якщо щось не так з моїм серцем, щось не так з моєю вірою, я міг поправити це, зробити корекцію. І було після цих подій, Бог випробовував Авраама і сказав йому, Аврааме, він же відповів, ось я. Друзі, колись він покликав Адама і вже не почув ось я. Але Авраам, людина Божа, каже ось я. ось я. Друзі, мені дуже подобається стан вашої церкви, коли виходить пастор чи служителі. І Бог через них закликає вас до дії, закликає до жертви, закликає до служіння. І Господь чує ваше серця ось я. Алілуя! Слава Богу за вас! Ось я каже Авраам, і сказав Господь: візьми сина Твого. Друзі, ну що міг би Авраам сказати? Слухай, є ще один же там, да, від Агарі. Може його піти в пустелю знайти. Бо того не дуже жалко так вже знаєте, принести. Не дуже жалко. Бо плід особистих зусиль. І Бог уточнює: візьми сина Твого, єдиного Твого, якого ти любиш. Якого ти любиш. Ісаака та піди в землю Морія, там принеси його на все спалення, на одній із гір, про яку я тобі скажу. Уявіть собі, що хтось із нас почув би такі слова. Дуже мало би знайшлось, да, серед нас людей, які б виконали б. Навіть коли Бог щось просить у нас принести йому в жертву. Менш цінне, ніж дитина. Ми можемо скрипіти серце. Ми теряємо шалом, втрачаємо, нема того миру. Я кажу зараз про себе, друзі, я не просто прийшов вас вчити, я ділюся з вами тим, що я переживаю, коли Бог каже мені щось віддати, що мені дуже цінне. Чи я щось втрачаю, що мені дуже цінне, чи якісь обставини приходять в моє життя, які можуть, знаєте, раз і все, і вибивають із шалому. Втрачається мир, втрачається оця гармонія. Дорогі брат, сестра, можливо, ти сьогодні в такому стані? Можливо, якісь обставини життєві вибили тебе із рівноваги. І сьогодні, коли під час Адвенту ви запалюєте другу свічку, свічку миру, свічку шалому, є можливість поправити свій світ... світильник. Є можливість, в кінці, в кінці зібрання я буду робити заклик. Можливо, комусь потрібно відновити свої відносини з Богом. Можливо, комусь потрібно почати і зав'язати свої відносини з Богом. І цей початок буде з каяття, з публічного визнання Христа своїм Господом. Бо, як ми сьогодні чули, пророк Ісаїя за 700 років, за 700 років до народження Христа пророкує. І називаю його князем миру, князям шалому. Шалом це стан, який людина сама досягти не може. Він приходить від Бога. Він приходить від Бога. У Ісаї, друзі, написано у Ісаї, ви цей вір знаєте, і якось Андрій Валентинович я слідкую за вашою громадою, за проповідями, проповідував на цю тему. В 26 розділі Ісаї. Пророк каже, Твердого духом, з третього вірша, ти зберігаєш у цілковитому мирі. В оригіналі у цілісному шаломі. Бо одне з понять шалому це цілісність. Цілісність, друзі. Це коли в мене в мені немає якихось, знаєте, вагань, коли я то да, то ні. то добре, то погане, то я з Богом, то ні. Це цілісність. Християнин це цілісна натура. Твердого Духа ти зберігаєш у цілковитому мирі, і на то є причина, бо на тебе упаває він. І закликає пророк, уповайте на Господа по віки, Бо в Господі повторення, в Господі твердиня вічна. В Господі і не існує іншої твердині, друзі. Скільки в своєму житті я шукав, знаєте, у того шалому, скільки я шукав, знаєте, у тої рівноваги. Я не знаходив. І упавання були то на людей, то на якісь свої зусилля, то на якісь речі в цьому світі, там, знаєте, кошти чи ще щось. Але його не було. Але у Господі я знайшов те, що шукав. Я знайшов те, що шукав у Господі. І не дивлячись на те, що я людина, знаєте, східна, емоційна. Інколи, знаєте, емоції можуть зашкалювати в моєму житті, причому що в одну, що в іншу сторону. Я недосконалий, признаюсь признаюся вам. Але є Господь, який постійно повертає мене у ці відносини. У той шалом божественний, в якому я просто розчиняюсь. В якому я розчиняюсь. І приходить, знаєте, такий стан, який в біблійній традиції називається як блаженство. Як блаженство. Реакція Аврама, друзі. Що було показником його стану, його шалому? Як він відреагував, друзі? І встав, третій вірш, і встав Авраам рано вранці. Деякі брати кажуть, поки Сара спала, щоб вона навіть цього не бачила. І, можливо, це так, але я впевнений, що оця готовність зараз і сьогодні зробити те, що сказав Господь. Спонукало його стати рано вранці. Тобто він почув і відреагував. Друзі, ми не знаємо, що було на серці, але я впевнений, що його дія, яка була твердою, як його рука з ножем. Вона говорила про той шалом досконалий, який був в його серці. Так сказав Господь. Я навіть не вагаюсь, я навіть не сперечаюсь, я навіть не буду нічого видумувати, я навіть не буду шукати інших шляхів, як мені обійти чи як послужити Богу ну так, щоб я не дуже втратив. І вже 11-й розділ. Послання до євреїв нам каже, що він знав. Друзі, він знав, що Бог здатний воскресити Його Сина. Ну, давайте відкриємо, щоб не бути голослівними. Послання до євреїв. 11 розділ. Дивіться. 17 вірш. Вірою, друзі, вірою, Авраам, будучи випробовуваним, приніс у жертву Ісаака. Як приніс? Чекай, Бог вже затримав, ангел Божий затримав його руку. Друзі, отут він цю жертву вже приніс. Коли він підняв руку з ножем, він тут її вже опустив. Він її вже опустив, бо він знаходився у стані шолома. Ніяких вагань, ніяких ні, це моє, це улюблене. Ти ж сказав, що він буде мій нащадок. Що мають благословитися в мені всі племена зімні? Як же я розповсюджу народ? Як же від мене. Він не задавав цих питань. Але як він набув такого стану, друзі? Опит віри. Є таке поняття, опит віри. Чи зразу Бог дарував йому дитину? Чи зразу Бог зробив його дуже багатим? Чи зразу Бог зробив Авраама таким, знаєте, скелею духовною? Ні. Перше, що почув Авраам в своєму житті від Бога, це було Авраам. Вийди із дома рідства Твого, від близьких, рідних, і йди. І написано, куди, да? і йди в Ханан. Бог навіть не вказав, куди йти. В землю, яку я тобі вкажу. Тобто ти йдеш, виходиш, а куди, поки я тобі не кажу. І слово Боже, каже, що він взяв, зібрався і пішов. Ну там племінник приліп, знаєте всі, да? але він взяв і пішов, друзі. Було багато етапів, де Авраам через свої зусилля, через свій життєвий досвід спілкування з Богом набував той опит, і потім був екзамен, який він здав. Який опит духовний сьогодні маємо ми з вами? Кожен має. Кожен має, друзі. І навіть падіння в нашому житті це також опит. Бог, послухайте уважно, Бог, Бог миру. Він здатний. Любе прокляття, навіть таке як падіння, обернути для його дитини в благословіння. Ви чуєте? Бог здатний любе прокляття обернути в благословіння, бо він цар шалому. Від чого це залежить, друзі? Від мого серця. Як я це бачу? Якщо я в шаломі, друзі, я на всі свої попитки, на невдачі, на падіння, на все те, що здавалось би є зле. Дивлюсь по-іншому, це опит. Бо якщо я після падіння встаю, тримаючись за Бога, слово Боже каже, що праведник ні разу не впаде. так же написано. Ніколи не падає написано. Знаєте, скільки написано? Сім. Ну, буквально, да, сім. І якщо в раз впав, вже все не піднімається. Друзі, сім це цифра, яка? Число досконалості, безліч разів. Друзі, ми знаємо промахи Авраама та нашу далеко йти. Сьогодні ми бачимо арабо-ізраїльський конфлікт. Причина, знаєте, яка? От моя служанка, візьмі і раді мене. Вот вам причина: Ізмаїл. Друзі, Сара, Авраам, ви чули Божу обітницю. Але щось Бог затягнув. Щось Бог тягне, щось в нього не виходить, давай допоможемо. Сарі вже треба дитину. Авраам теж не дуже там сопротивляється, ну, агарь то агарь. Ви розумієте, але проблема аж до сьогодення. Майже 4 тисячі років. І це не сьогодні почалась війна. Вона, весь час, кільки існують ці народи, вони після цього воюють між собою. Весь час рідні по батьку. Рідні по батьку. Шалом втрачений. Через що? Через непослух. Але дивіться, що Авраам, про Авраама написано: вірою Авраам, будучи випробовуваним, приніс у жертву Ісаака. І, одержавши обітниці, приносив єдинародного, друзі, вже одержав обітницю, що через Ісака буде благословіння, що буде великий народ, що князі будуть в твоєму роді, і от ти оту от, от надіжду свою, нібито ту надіжду свою, покладаєш на жертовник. Бо ти довіряєш Богу. Дивіться, описує Павло, про що сказано. Про якого сказано в Ісаакові назветься сім'я твоє, 18 вірш. 19. Увага. Вважаючи, тобто Авраам вважав, що Бог може навіть із мертвих Воскресити, тому й одержав він його назад як знамення. Одержав його назад як знамення. Друзі, Авраам вже мав опит. Скільки Авраам народив Ісака? Сто років. Тільки було в Сарі. 90. Друзі, слово Боже каже, що Авраам, вже був, природа його була омертвіла. Сара також вже була нездатна до репродукції, до родів. Але що произошло з їхніми тілами? Бог воскресив їх тіла. їх здатність зачати і народити. Тобто, опит віри вже був. Ось чому Авра... Авраам вірив. Християни це не люди і диваки, які там вірять в небелиці. Друзі, в нас є опит. Коли кажуть, людина духовна, але вона покаялась і зразу стала духовною, да? ні. Коли це проходить час? Коли вона набуває опит, коли Бог один раз простив, десять разів простив, 500 разів визволив, 10 тисяч разів благословив, 500 разів дав силу для свідчення. Коли Бог через тебе звершував великі діла, це все опит. І потім людина приходить до такого стану. І її можна назвати духовною. Чому? Бо вона, маючи стосунки з Богом, набула у той шалом. Вона вже поводиться так, як хотів би Бог. Ми від неї вже відчікуємо чого? духовної поведінки, бо вона опитна. Я хочу сказати сьогодні, що кожен з нас, кожен з нас. В очах Божих це благословення. Але це благословення треба прийняти. Прийняти разом з Божим шаломом. Ми тільки що читали з вами на початку із пророка Ісаї, із 9 глави, 6 і 7 вірш. Я хочу зараз їх зачитати. Як же прийняти той шалом? Той шалом приходить від Бога. Але прийняти цей шалом можна разом з посланим післанцем, з тим, кого Господь послав на цю землю. З його сином. Дев'ятий розділ Ісаї, шостого вірша. Бо дитя народилося нам. Ви чуєте? Пророк за 700 років не каже, що дитя народиться, він каже, воно вже народилося. Пророк своїми очима бачить вже прихід Месії. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах Його, і надане ім'я йому дивне. Порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Друзі, я не можу дати миру, не можу дати шалому, бо я не власник шалому. Шалом виходить від Бога. Він власник. Князь шалому то Ісус Христос. То Месія, який прийшов, то син, який був посланий для того, щоб принести цей шалом. В Єфесіях в, в другому розділі Павло так і каже: Він, тобто Христос, є хто? Мир наш. Він є наш мир. Ейренета. Там повнота, друзі. В іншому місці Павло каже, що в ньому є всяка повнота. Друзі, не треба шукати щось в чомусь. Вся повнота є у Христі. Але чи маю я ту повноту, залежить від моїх відносин з ним, наскільки я його знаю? Наскільки я його знаю, ви пам'ятаєте цю притчу про блудного сина, який вернувся і батько його благословив, і перстень йому одяг на руку, і одяг дав йому. Що значив перстень? Символ влади, він знову взяв його у синівство, він знову зробив його наслідником. Але приходить старший син. І каже: Батько, ось ти прийняв цього, який там з блудницями розповів. Все, все потратив, який там вів огідне життя, і ти йому даєш зараз закалаєш тварину, він з друзями пир в нього, він їсть. Я кожен день працював на тебе, нічого поганого не робив, і ти ніколи мені не давав бика. І батько подивляється. Він дивується, він каже: Сину, хіба не все моє твоє? А чого ти не користувався? Це ж твоє. Друзі, дуже часто ми буваємо от такими, знаєте, старшими синами, які не розуміють, що ми власники цього всього. Він не знав свого батька, не знав його серця, не розумів, що це все належить йому, що треба брати і користуватися. Але від чого це залежить, треба мати близькість. розуміти. давайте сповнимо з вами притчу про е таланти. Ви пам'ятаєте, коли останній раб, якому був дан один талант? Каже, я знав, що ти хазяїн жорсткий, збираєш Денесієв. І прочі, прочі, прочі. Так що я убоявся, каже, закопав твій талант, ось довирив, вертаю тобі твоє. Що він чує від свого господаря? Лукавий і лінівий раб. Лукавий і лінівий. І він дальше повторює його словами: ти знав, да, що я збираю Денисієв, хоча це ж не так. Чи жорсткий був господар, який дав йому на сьогоднішній день це хороша сума для старта. І каже: він, заберіть у нього те, що він має, і віддайте тому, хто має більше всього. Ну, це інша тема, це про таку, знаєте, рівність, до якої ми прагнемо. Немає рівності, друзі. У Бога рівності нема. Це у комуністів була рівність. І теж, знаєте, там всі були рівні, але деякі були рівніші трошки. Оця демократія, оце все теж сьогодні, знаєте, нам вже навіюється, що все має бути. Ні, друзі, у Бога інші принципи, почитайте Біблію. Каже, хто має, тому буде дано. Хто має, тому дано буде ще, а хто не має, в того що забереться і те, що має. Тобто ми маємо, друзі, прагнути, ми маємо прикладати зусилля, ми маємо наближуватись до Бога, щоб отримати той шалом через відносини з Ним. Для тих, хто ще не прийняв Господа сьогодні Ісуса Христа, друзі, у вас є така важ... можливість і в такий гарний час, коли церква в очікуванні готується до святкування, коли запалена свічка, символічна свічка шалому, свіча миру, ви можете примирити з Богом. Якщо сьогодні є серед нас люди, члени церкви, які через якісь обставини втратили той шалом, втратили той мир. Є серед нас такі, підніміть руку, будь ласка. Всі в шоломі, так? благословенні. Ви можете вийти. Я в кінці проповіді буду робити заклик. Ми можемо помолитися сьогодні є Андрій Валентинович. І ми можемо помолитися з вами разом за те, щоб ви отримали знову цей шалом від близькості з Богом. Але це все зусилля. Це треба визнати. Це треба сказати, я хочу. Друзі, Бог не напрягає нікого. Лукавий Той напрягає, той виламує двері серця, а не хочеш, будеш. Бог пропонує. Ся стою у двірі і стучу. Якщо хто да, почує і відкриє, то я віду. Якщо почує і відкриє, то я віду. Це такий, знаєте, лагідний шепіт, коли Бог пропонує. Він пропонує, але пропонує саму важливу річ в світі: це спасіння твоєї душі, це пропозиція прийняти шалом, прийняти той мир, який є самокупністю досконалості, бо в ньому вся повнота на постійній основі залишиться лише позбавитися цього земного тіла, яке з приходом нашого Господа Ісуса Христа буде оновлене. Чи Воскресене. Пісня, яку ну, дійсно можна назвати хвалебною піснею, яку почули у свій час пастухи? Прості пастухи, які прийшли і вклонилися Христу. Євангелія від Луки, Луки Лука так записує це місце. Другий розділ зачитаю лише. Два вірша, 13 і 14. -й. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, прославляючи Бога і вигукуючи. Слава у вишніх Богові і на землі мир у людях уподобання. Ну, добра воля в іншому перекладі. Слава у вишніх Богу. Друзі, з приходом нашого Господа Ісуса Христа, з князем Шалому. Весь небесний світ, все воїнство ангельське, воно лікує і славить Бога. Вони побачили перемогу. Вони вже побачили, як Бог відновлює своє творіння до досконалості, як він розкладає на лопатки лукавого, як він подавляє той бунт, який був ще до основання землі. І так мудро, друзі. Хоча міг просто все, знаєте, знищити і все. Але щоб ніколи більше у всьому Всесвіті, в цьому і духовному, ні в кого ніколи не виникло такої думки, що хтось достоїн сісти на престол слави, окрім Бога. Бог проводить це все дійство на землі. Як написано, що янголи приникають, щоб навчатися при мудрості через церкву. Бо так мудро Бог впровадив то спасіння через свого сина, який приніс цей шалом сюди на землю. Який по благодаті і по милості Божій ми прийняли з вами і ми самі щасливі люди на землі. Самі щасливі люди. Ми можемо частково ділитися цим шаломом, коли ми проповідуємо людям. Коли ми проповідуємо людям, і кажемо, що ти можеш бути щасливим. Ти можеш знайти своє призначення. Але саме висока, високе місце, яке людина знаходить, це місце в церкві, коли вона може своїми дарами по призначенню служити Богові. Оце саме велике щастя, то блаженство. То блаженство, друзі. Ми знаємо з вами дуже велику кількість прикладів, коли дуже багаті люди. Настільки багаті, що я навіть не можу уявити, скільки це грошей. Але вони стріляють собі в голову, викидаються у вікна своїх офісів з багатоповерхівок. Друзі, нема шалому. Нема миру, здається, є все, але немає самого главного. Немає самого главного. І людина покінчує з собою. Бо у ту огромну диру, яка існує всередині людини, яка існує в душі людини. Закрити можна лише Божим шаломом князем якого є Христос, який прийшов. До святкування Його приходу ми готуємось, друзі. Ми готуємось. Але я хочу нагадати, що для нас, віруючих людей, проповідь Євангелія починається з самого ранку. Для кого? Для себе. Друзі, якщо я не проповідую собі Євангелію, я з часом стаю мертвим. Я кожен день проповідую собі, що Христос прийшов, що Христос помер за мене, і що Христос воскрес. І Аллилуйя, я дивлюсь в зеркало і кажу, ти мертвий для гріха. Скажіть це вслух, я мертвий для гріха. Я прийняв Божий шалом. Я в благословінні у Господа. Алілуя. Це дуже важливо, щоб ми ранок починали з проповіді самим собі. Щоб ми нагадували собі, хто ми є. Щоб ми нагадували собі, яке достоинство ми прийняли. Це важливо, брати і сестри. Сьогодні Максим Сергійович казав про. Те, що тіло без нас обійдеться. Ну, не буде там нігтя чи пальця, да? але я хочу нагадати, я поправлю, братику, доповню, я вибачаюсь. Доповню трошки Максима, що ми маємо пам'ятати, що тіло Христове, воно досконале. І воно не буде там без нічого. Чуєте? Просто буде заміна. Як написано було, пам'ятаєте про того, який втратив? Втратив те, що мав. Втратив те, що мав, достоинство його прийме інший. Друзі, на тілі Христовому не буде ніякого із'яна. Там все буде окей, підстріжені всі ногтіки, убрані всі кутікули, я в духовному сенсі кажу. Там буде повна досконалість, друзі. І не дай Бог, щоб моє достоинство прийняв хтось інший. Не дай Бог, щоб на моє місце прийшов хтось інший, тобто, щоб я втратив. Ось де зусилля. Ось, де мають бути розвинуті стосунки з Богом, щоб через ті стосунки, шалом Божий повсякденно приходив у моє життя. Аж поки я не досягну досконалості, коли шалом Божий буде на постійній основі. Коли я буду досконалим, подібним до мого Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Друзі, я ще раз нагадую, якщо хтось не має того шалому, цього не треба стидатись. Цього не треба студатись, друзі. Інколи так вибивають обставини, так вибиває горе, так вибиває гріх, що ми втрачаємо той шалом, але цього не треба боятися, і не треба боятися цього визнати, бо це можна поправити. І для того існує церква. Ви знаєте, я знаю церкви, де добивають своїх ранених. На превеликий жаль. Але не так задумав Господь. Але не так задумав Господь. Церква це родина. Церква це лікарня. Церква це то місце місце Божє. Не місце Андрія Валентиновича, не місце Романа Валерійовича і Сергія Валерійовича. Це місце Ісуса Христа, де Сергій Валерійович. Роман Валерійович. Андрій Валентинович і велика кількість інших служителів служать на користь вам і для вашої користі, тому не треба стидатися. Визнати те, що я втратив, чи я не досягаю, чи в мене є гріх, який стоїть перепоною між мною і шаломом Божим. Чи є обставини, які мене руйнують? Чи, можливо, я з кимось в церкві не маю добрих відносин. І таке буває, ми, діти. Підійміть у кого більше одної дитини руку. Діти вдома сваряться між собою, ругаються, деруться. І інколи буває, друзі, так і ми, діти Божі. Інколи можемо між собою, хтось сказав, кусаються, покусатися можемо між собою, бо ще маємо недосконалий характер. І от ці, знаєте, е, такі поламані відносини в церкві, вони також руйнують той шалом. Тому, якщо є серед нас, друзі. Е, Сестри, брати, які між собою ну, мають такі іспорчені відносини. Ви можете прямо зараз підійти, обняти друга, брата, сестру і сказати: Вибач, чи я вибачаю, я не тримаю ніякої більшої обіди, ніякої образи. Щоб сатана не мав в нас нічого, друзі, щоб ми не мали нічого такого, що буде руйнувати той шалом, чи не пускати його в наше життя. Це дуже важливо, друзі. Інколи просто підійти і сказати вибач. Не треба пояснювати дуже багато. І скажу вам, що треба відповісти. Нічого не пояснюючи, не ставлячи ніякі умови, вибачаю. Друзі, це цінність для кожного. До речі, хочу сказати, ви знаєте, що і ображений, і ображаючий вони на одному рівні. Запам'ятайте: і ображений, і ображаючий на одному рівні. Ну, я кажу за церкву зараз. Тому не будемо давати друг другу впасти, не будемо давати друг другу втратити шалом. Будемо тими, хто благословляє. І дійсно то вітання, яке було, друзі, на Близькому Сході. Шалом алейхем, салам алейкум, і на арамейському шлям алехом, воно звучить однаково. Це мир вам. Ну, мир який? Божий мир. Це не просто, знаєте, пакс, латинський пакс, знаєте, да, що це за слово? Ну так, римляні казали, коли військові дії ну, окінчувалися. До речі, англійська піс, вона производна із латинської PAX. Ну, три букви: P, A і X. Вони так казали, коли все, город взяли, все нормально, там капітуляція, пакс. Ні, шалом Боже, це інше. Шалом Боже, це згода обох сторін. Це не просто вимушена капітуляція, і все, військові дії зупиняються. І Господь пропонує будь зі мною у відносинах. Я послав свого сина в цей світ для того, щоб ти мав шалом. Для того, щоб ти прийняв той шалом. Щоб ти був наслідувачем шалома в благословенні. Ми зараз будемо молитися, якщо серед нас є брати і сестри чи наближені, які ще не прийняли Христа в своє життя. У вас є можливість, є такі серед нас. Не треба цього стидатись. Прийняти Ісуса Христа, визнати Його своїм Спасителям перед церквою, це ще не екзамен. Екзамен – це коли прийдеться його визнавати перед невіруючою толпою. Якщо є серед нас ті, хто хоче, щоб за них помолились, підійміть свою руку. Є, виходь, сестричка, виходь, будь ласка. Є, виходьте, Паша, виходь. Виходьте. Слава Богу. Хто ще є? Підіймайте, не треба цього стидатись, друзі. Я бачив, коли віруючі люди виходили не один раз. І це нормально, друзі. Бо церква це для того, щоб збувалася воля Божа в нашому житті. І ця сестричка, як тебе звати? Надя. Надя? Надя. І ця сестричка Надя і брат Паша вони не менш духовні. І вони не слабкі, друзі. Вийти сюди це сила. Я вам скажу відверто, кожен з нас не один раз в день має приходити перед Богом і склоняти коліно і казати: Вибач, порушив, нарушив. Хочу благословіння, жажду, подібно до Якова, ухопити Бога і сказати, не відпущу, поки не благословиш. В цьому сила. В цьому сила. Надічка, ти знаєш Господа чи ще ні? Ще ні. Ще ні. Ти визнаєш Ісуса Христа своїм Господом? Так. Ти визнаєш себе грішною людиною? Так. Ти віриш в те, що Ісус Христос на Голговському христі помирав за твої гріхи, щоб ти ж жила вічно. Так. Брат Павло, Знаю, навіть не буду питати, але щось омрачає твоє серце, так? Є хвилювання. Ми зараз будемо молитися. Андрій Валентинович, вийди, будь ласка.